чорній формі смугаській. Це команда ВПК Агро і їхній тренер Сергій Соловйов. Ну і ось в такій Терехов, номер 6, 8 Михайло Коломоєць. Розпочався матч. 19 Олексій Красов, Богдан Шмигельський. До своїх рук цей момент лунає. Фінальний свисток. Мець Київського Динамо, гравець Радянського Союзу, збірної, вручив кубок. І ось цей кубок уже в руках у капітана і в команди ВПК Агро. Вони підіймають над своєю головою. Шампанське полилося. Ми вітаємо команду Сергія Соловйова.